Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задирій. Одразу переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Росія перекидає своїх військових на окупований Донбас. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росія продовжує використовувати неконтрольовані Україною ділянки кордону для переміщення на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях особового складу, зброї, боєприпасів, пально-мастильних матеріалів і майна військового призначення. Протягом минулого тижня до з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів прибуло близько 250 російських військовослужбовців, переважно вихідних з далекосхідних регіонів Росії. Завезено понад 2000 тонн пального. Найближчими днями Україна повинна отримати першу партію вакцини від COVID-19 американської компанії Pfizer. У ній буде 117 тисяч доз. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Росію можуть відключити від Visa та MasterCard. Такого не виключають у Путіна, цитую. Ці обмеження висловлюються у найрізноманітніших формах. Це досить непередбачуваний процес. Тому в рамках цього процесу, враховуючи подібні, недружні, а часом навіть ворожі форми поведінки по відношенню до нас, виключати не можна нічого, заявив прес-секретар Путіна Дмитрій Пісков. Генсек НАТО сказав, коли Україна стане членом Альянсу. За словами Єнса Столтенберга, це залежить від самої України. Цитую. Це суверенне право нації – звертатися за членством. Союзники врешті вирішать, коли це станеться. Це дуже важливий принцип. Росія має припинити нарощувати війська біля кордону України, заявив на брифінгу генсек НАТО Єнс Столтенберг. Цитую, ми серйозно стурбовані тривалим розвитком подій, і НАТО пильно відстежує ситуацію. За останні тижні Росія наблизила тисячі підрозділів у бойовій готовності до українських кордонів. Це найбільше нарощування російських військ з часу незаконної анексії Криму у 2014 році, зазначив генсек НАТО. Зеленський вніс у Раду невідкладний законопроект щодо ліквідації окружного адміністративного суду міста Києва. Як передає слова Зеленського прес-служба Офісу президента, суд, одним рішенням якого може бути поставлений хрест на будь-якому досягненні держави, будь-якій реформі, буде ліквідований. Німецькі екологи позвалися до суду проти Північного потоку-2. Представники природоохоронної організації вимагають скасувати рішення Федерального морського і гідрографічного агентства про дозвіл на продовження будівництва Північного потоку-2. Як кажуть екологи, цей позов унеможливлює подальше будівництво Північного потоку-2 у водах Німеччини. Як наголошується в повідомленні, регулятор ігнорує кліматичні наслідки, а також заперечує вплив на морських птахів через застарілі дані. На цю годину це всі новини. Більше новин читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити, всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Зарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.